Терабайт 100 – єдиний в області апарат кобальтового опромінення для лікування онкохворих. Аби забезпечити належне лікування за допомогою променевої терапії, апарат потребує перезаряджання кожних 5 років. Період його на піврозпаду – 5 років. Це є аксіома, розумієте? І активність його зразу через 5 років падає на половину. Зараз 7 років, розумієте? Вже 7 років, так. Тому є багато моментів ризику. По-перше, довго ми працюємо, тому що як ми опромінювали 2 хвилини, то зараз майже 6. Хто 5 хвилин, самі розумієте, майже, якщо хворих велика кількість, ми працюємо з 7 ранку до 11 вечора. По-друге, ефективність зменшується терапевтична, виникає більше променевих реакцій. За словами лікарів, востаннє перезаряджали апарат 7 років тому. Аби зробити це знову, потрібно 9,5 мільйонів гривень. Майже половину суми – 4 мільйони гривень – депутати Тернопільської обласної ради виділили під час внесення змін до обласного бюджету на пленарному засіданні 6 липня. Очільник установи Віктор Овчарук каже, що домовився із державним підприємством «Ізотоп», що за ці гроші перезарядить апарат. А решту суми за надану послугу отримає до кінця року. Проте Тернопільська обласна державна адміністрація зміни до бюджету оскаржує в суді. Тож ці гроші поки заблоковані. Було домовлено, що ми під гарантії Тернопільської обласної ради зобов'язуємося до кінця року ще сплатити ту частину коштів, це 5,5 мільйона, для того, щоб ми в цьому бюджетному році розрахувалися за цю послугу. Кошти є виділені і затверджені. Тернопільської обласної адміністрації всього-навсього потрібно виконати свої повноваження, тому що згідно Конституції України, статті 43, Тернопільська обласна рада є кінцевим органом, який приймає рішення щодо змін до бюджету, а в повноваженнях обласної адміністрації їх виконувати. Головний лікар спілкувався з керівником «Ізотопу», який перезаряджає. От запитайте його, чи може «Ізотоп» зробити за 4 мільйони гривень перезарядку обладнання? Дійсно, я спілкувався з головою державного підприємства «Ізотоп». Нами ці перемовини вели ще з березня місяця. На нашу потребу був вже замовлений, виготовлений, власне, сам контейнер з «Ізотопом». Він перебуває зараз на складі в державному підприємстві «Ізотоп». Значить, мова йшла про те, що є можливість перезарядити по можливості повної оплати або передоплата з вказанням точної дати, точного терміну доплати всієї суми. Аби отримати всю суму та заплатити її, потрібне подання про зміни до бюджету області від Тернопільської ОДА. Її очільник Володимир Труш запевняє, робили це неодноразово, проте безрезультатно. Натомість очільник облради Віктор Овчарук каже, така інформація неправдива. Щоб розв'язати проблему з перезарядкою апарату для опромінення, Володимир Труш звернувся до керівництва держави. Запевнив, проблему невдовзі вирішать. Коли я був в уряді, спілкувалися з прем'єр-міністром, спілкувалися з міністром економіки. Чому? Тому що державне підприємство «Ізотоп» входить в структуру Мінекономіки. І включилися перші особи держави для того, щоб забезпечити перезарядку даного апарату в Тернопільській області. Ми зробимо цю перезарядку безкоштовно, тому що, як я вже сказав, державне підприємство «Ізотоп» працює тільки по передоплаті. Це перший випадок державного підприємства, і коли вони зроблять це авансом, тобто вони перезарядять, до 1 грудня ми прогарантували, що ми платимо ці кошти. Під гарантії відповідно і уряду, відповідно і облдержадміністрації, під мої особисті. Якщо ця інформація достовірна і гарантій дотримуються, то, каже очільник ОДА, вже в кінці вересня, на початку жовтня апарат перезарядять, а усі пацієнти матимуть змогу отримувати променеву терапію.